На хлораторній станції, що знаходиться на території водопровідної насосної станції номер 3 по вулиці Ашербекова, проведено модернізацію та заміну обладнання. На це із міського бюджету виділено кошти у сумі 100 тисяч гривень. Ще в лютому на фільтрувальній станції провели робочу нараду із питання покращення якості питної води, бо у зв'язку зі зміною кліматичних умов посилилось цвітіння води у ріці. Та виокремили етапи цієї роботи, зазначив перший заступник міського голови Роман Левицький. Перший етап – це очистка освітлювачів, другий етап – відновлення роботи хлораторної, третій етап – відновлення роботи гідролізної і четвертий етап – це фільтра. На сьогоднішній день ми знаходимося у хлораторній приміщенні хлораторної установки, яка була побудована у 1970 році. За цей період вона як морально, так і фізично зносилась і вийшла з ладу. Тому стала необхідність у відновлення її роботи. З міського бюджету завдяки депутатам було виділено 100 тисяч гривень. За ці кошти придбано дві нові хлораторні установки для дозування газоподібного хлору та приготування його водного розчину хлорної води, насос для підняття та підтримки постійного стабільного тиску, а також трубопроводи та запірну арматуру. Всі роботи по демонтажу, по відновленню і про встановлення трубопроводів та хлораторних установок проводились силами працівників водоканалу. Як усе відбувається, детально розповідає заступник директора міського водоканалу. Балон з хлором ставиться на веса, де відкривається і подається на испаритель. В испаритель обмотан термошнуром, де відбувається підогрів, тому як, коли хлор виходить із балона, він остиває. Для цього використовується термошнур. Після испарителя хлор подається на установку лонія. Для цього дополнительно стоїть ще насос, который повышает давление до 5 атмосфер для подачи стабильного подачи воды в инжектор. В инжекторе происходит смешивание воды и хлора, и хлорная вода уже подается на водоподготовку на станцию первого подъема. Встановлення нового обладнання на водопровідній насосній станції, кажуть фахівці, дасть можливість дозувати хлор зі стабільною концентрацією для знезараження питної води та окислення органічних речовин.